алейкум, вітаю! Це проєкт «Обличчя вільного Криму» і ви на каналі Крим Медіа. Алгоритми Ютубу працюють так, що чим більше ви нам коментуєте, ставите свої вподобайки, тим більше просувається наш матеріал. Тож я вас дуже попрошу, аби ви ставили свої вподобайки, коментували, приєднувались до нашої бесіди в коментарях і, власне, підписувались на наш YouTube канал. Сьогодні «Обличчя вільного Криму» муфті головного управління мусульман Криму Айдар Рустемов. Селям алейкум. Алейкум селям. Чох сагу нас за те, що знайшли час на цю розмову. А взагалі, я дуже багато передивилась ваших інтерв'ю в Ютубі. Ви дуже заслужили таку симпатію аудиторії. Пишуть під вашими інтерв'ю тільки хороші, тільки такі приємні коментарі. Ви, власне, людина, яка дуже доступно пояснює людям складні речі. Але про ваш шлях, хто ви? Який ви як людина? Таких інтерв'ю я, на жаль, не знайшла. Тому я дуже коротенько хотіла б з вами поспілкуватися спочатку про це. Ви народились у вигнанні в Узбекистані, в сім'ї кримських татар, яких, власне, вигнали з Криму в 44-му році. Розкажіть трохи про те місце, де ви народились, що вам батьки розказували про вашу батьківщину. Аузубілля бісмілля. Це Самаркандська область, як багато кримських татар. Мої батьки, їх батьки були депортовані саме в Узбекистан. Це безпосередньо Челек, було таке місце, і безпосередньо совхоз Ахунбабаєв. От, власне, я там і народився. У 80-му році там закінчив 3 класи буквально. І в 88-му році батько зробив цей крок, і ми переїхали вже в Крим, де я закінчив школу в селі Олексіївка Первомайського району. Про Узбекистан у мене є спогадки. Вони більш пов'язані з родичами, які там залишились, з тими реаліями, які там були. Нічого ані хорошого, ані плохого сказати не можу, бо це дитинство. Юнацтво пройшло саме в Криму. Там я закінчив школу, випустився в 96-му році і одразу ж поступив в Туреччину. Але в той рік так вийшло, що перебільшена була. Тобто квоти були перебільшені, і нам сказали, не тільки мені, там ще інші були хлопці, кримські татари, сказали, треба чекати наступного року, ви пройшли, поїдете навчатися в Туреччині, а потім одразу пройшла пропозиція не чекати, їхати в Іорданію. Про це ми поговоримо далі. В Узбекистані кримські татари дуже часто розказували своїм дітям про Крим, як ніби, знаєте, таку казку. В Криму все найкраще. Я думаю, що ви не виключення, що вам теж батьки щось розповідали про Крим. Ви приїхали в Крим. Чи співпадало те, що ви побачили, з тим, що вам розказували рідні? В який, власне, Крим ви приїхали? Ми приїхали до родичів в село Тиханівка, там поруч з селом Кармовом. Важко щось сказати. Нам батьки завжди казали, що наша батьківщина Крим, що ми депортовані відтуди, що там наша земля, ми їдемо туди. І це і навіть в мене в думках не було про інше. Батько сказав. Взагалі нас батько так виховував, що я коли пішов в дитячий садочок, я навіть не міг розмовляти російською. Я тільки розмовляв кримсько-татарською. Навіть там вихованка говорила, а що ж ви привели дитину, вона не розуміє, як я буду з нею. Тобто наймайте окремо перекладача, навіть таке було. Тому я про те, що у нас в родині був акцент завжди такий, да? І батько мій, Іса Ісмаїлович його називають. Він був в політичному руху, він був на демонстраціях в Москві. Він все це пройшов, він був членом Меджлісу завжди, він завжди був активним. Тому
І ми якби виховувалися в такому дусі. Чому ви вирішили пов'язати своє життя з вивченням релігії? Бо ні для кого не секрет, що спочатку це була Російська імперія, потім радянська влада, вони репресували, давайте так, по національній ознаці і по релігіозному. Кримські татари, які вже народилися в Узбекистані, мені здається, що цей зв'язок трохи з релігією був втрачений. Не в усіх, звісно, але тим не менше, чому? Чи ваша сім'я, вона релігійна? Чому ви вирішили пов'язати з цим своє життя і з чого почався ваш шлях? Я думаю, що будь-яка родина кримсько-татарська, вона в глибині своєї душі, вона є релігійною. Бо без віри зберегти свою самоідентичність, не асимілюватися в той середі, яка дуже близька для нас і ментально, і з точки зору етносу, і з точки зору релігії, я маю на увазі в даному випадку Узбекистан, це майже неможливо. І тому, мабуть, нас асоціювало більш навіть самі ці узбеки, да, і ми себе асоціювали, на жаль, тоді в тому середовищі, в той даний конкретний історичному контексті з руськими. Якби так було, це де-факто. Це я те, що зараз згадую, якби дитячий садочок, як там от це все середовище і тому подібні речі. Радянська влада, вона зробила те, що вона знищила будь-яку релігію, в принципі. Да? Ми якби зберегли це, а радянська знищила. У мене ніколи не було наміру, я вам чесно кажу, вивчати релігію. Тобто у мене був один єдиний намір отримати освіту якісно за кордоном. От у мене така була мета, ціль. Я цього прагнув. Чому? Тому що мій рідний брат навчався в Туреччині, я бачив, як він приїжджав. Я не хотів навчатися в Криму, бо у мене якби була така думка, що в Криму я не отримую якісну освіту. Це от хотілося за кордон. 16-17? Так, в юнацтві я вже про це міркував. І тому таку мету ставив. І навіть коли я сідав в літак, і це організовувала організація Маарівчі, все це через квоту, яка була видалена кримськотатарському народу і так далі. Там дуже така велика історія. Я навіть сказав, вона сказала, тобто ви їдете от туди-то, в такий-то університет з релігійним напрямком, там є світські факультети. І вона так жартуючи сказала, ця жінка, будеш муфтієм. Я сказав, да ні, ніколи не буду. Всевишній вирішив так, що я їм став. В кінці кінців, я не хотів цього, чесно кажу. Я там поступив, якби там така процедура. Їдеш, навчаєшся Марказ аль-Лугат в центрі, язиковому центрі. Закінчуєш кваліфікаційний екзамен, там іспит здаєш, а потім обираєш факультет будь-який. Які мови ви вивчали? Арабську мову. Арабська мова, так. Да. Я закінчив його достроково через 2 семестри. Навіть в Крим повернувся. Відпочив, потім повернувся і поступив одразу вже. Довго міркував, який факультет обрати. В кінці кінців вирішив ісламське право. Чому? Тому що, я подумав, тут арабська якби країна. Що може бути саме якісне? Якби, отак міркував, такими якби міркуваннями. Тому обрав ісламське право. Але ж потім я перевівся на інший факультет. Вже якби я закінчив університет як арабіст. Чому? Знову ж, тому що я міркував, думав, ісламське право, якби я не зможу працевлаштуватися. І от таким шляхом, якби в мене не було наміру, думки займатися релігійною діяльністю. Я про це. Зараз контекст про це. Коли ти живеш і коли ти визнаєш, вивчаєш релігію, іслам і все таке, ти одразу розумієш, що це істина. Я почав і намаз робити там вже в університеті. Тобто, якби осмислено, да? Прийшов до цього. Брат у мене до цього прийшов, коли був в Туреччині, вчався, теж він там
став соблюдаючий мусульманин, так кажуть, да, у нас в народі зараз. А потім потихеньку намаз başladı kılmaya. Orada tutmaya. Дуже цікаво ви зараз сказали, як у нас називають соблюдаючий мусульманин. А взагалі є такі поняття? Соблюдаючий, не соблюдаючий? Ні, ну це вже якби кваліфікація або розділення таке, да, знаєте, яке у нас пішло в народі. Тобто, коли я якби пізнав цю істину і прийшов, якби осмислено, да, прийшов до цього, я почав, я ж люблю свою маму, люблю свого батька. Почав їм пояснювати. Дивіться, Всевишній мені дав знання. Оце отак, оце так, це так. Послухайте мене, я ж вас люблю. Тобто, я ж вам не хочу нічого іншого, крім добра. А батько взагалі спочатку він не приймав нічого. Казав, добре, роби те, що робиш. А матір прислуховувалась. Прислуховувалась, і вона казала, Оглом, давай, я буду навчатися. А чому? Тому що, мабуть, знаєте, якби тригером було для матусі, якщо про мою матусю, що у нас в родині якби все одне. Прабабуся, вона і робила намаз, і прадідушка, він робив намаз, але якби мою бабушку, тобто матір моєї матері, не навчали, тому що боялися, що це буде опасно для життя, тому що це комуністи, це переслідування в Узбекистані. Такі реалії були. Але от тригером воно це послужило, те, що воно було в родині, в принципі, з тих часів, з часів депортації. Потім батько потихеньку. Розкажіть трохи про своє навчання в Йорданії. Це далека від нас країна на Близькому Сході. Можливо, щось ви... Скільки, по-перше, ви там були років? Можливо, щось з їх традицій ви запам'ятали? 5 років, буквально рік – це язиковий центр, а потім достроково ступінь бакалавра отримав за 4 роки. Але, якби 5 років повинно бути. Я просто намагався якнайможна швидше. Бо у нас була американська така західна система навчання, ти сам обираєш себе навантаження. Кожний семестр можеш 5 предметів взяти, або 4, або 6, або 8. І тому я закінчив достроково. Приємна країна, у мене там багато друзів залишилося. Жив я з різними студентами, в тому числі і з арабами, як йорданцями, так і палестинцями. Дуже приємні спогадки. Я навіть хотів і далі там навчатися, але ж Всевишній не дав такої можливості. І вийшло так, як воно і вийшло. А що було далі? Ви повернулись вже в Крим? Так, я повернувся в Крим у 2001 році. В Криму намагався працевлаштуватися, але зіткнувся з великою проблемою, що мій диплом не визнавався, тому що між Україною і Йорданією немає угоди, і навіть зараз немає цієї угоди. Тобто питання нострифікації стояло. І в ТНУ я тоді звернувся, і мені відмовили, але ж приймали носіїв мови арабської, як викладачів. Чому мене не приймали, я так і не зрозумів. Якби півроку я так шукав роботу, потім знайшов роботу тут, в місті Києві, в організації Ansar Foundation, яка займалася перекладом літератури, більш релігійного напрямку. Я якраз займався і перекладом, і науковою редакцією з точки зору ісламського права. Це, мабуть, вже 2002 рік, так, мабуть, так. В Києві працював в цій організації, але ця організація, вона ж, ви розумієте, будь-які такі організації, вони, особливо коли ти живеш якби в столиці, і у тебе є думки далі, як розвиватися, було важко. Важко жити від зарплатні до зарплатні. Це дуже важко, коли житла нема свого, того нема і тому подібне. Я не прагнув тут бути в Києві. Воно так вийшло. Тільки тут була можливість працевлаштуватися для мене. Я там попрацював декілька років, а потім пішов. Пішов зовсім в іншу сферу, пішов в сферу торгівлі. Тобто я працевлаштувався там в турецьку компанію, яка продавала тут будівельні матеріали, більш стосується інтер'єру.
але там я не затримався довго. Мабуть, десь там біля року, мабуть, менше. Потім пішов і відтуди, бо це нестабільно було для мене. А потім пішов в іншу сферу вже. В іншу сферу, це теж турецька компанія. Це в пошуках ризику, розумієте? Да? Бо вже і діти були у мене. Працював в різних областях України. Це і Одеса, і Миколаїв, і Кіровоградщина. І навіть туди до кордонів доїжджали, це ми займалися лайфом. Це проєкт Лайф, Астеліт, Еріксон, ми в субподряді були. І я це, коли вивчив це питання, поступово від звичайного менеджера виріс до фінансового директора, потім пішов оттуда, відкрив свою власну компанію, яка частково займалася в тому ж самому напрямку. Ми так і займалися, я об'єднувалася з друзями вже, заробляти гроші, щоб родину якусь прокормити, житло придбати, звичайні цілі для будь-якого нормального чоловіка. Цим я займався. А коли ви прийшли до духовного, скажімо так, просвітлення? Це не окремі речі. Я як пізнав цю істину, як мені брат розказав, він прийшов, каже, все, робимо намаз. Тоді я взагалі нічого не розумів, я кажу, я тебе поважаю, добре, зробимо намаз. Це в Криму так було. Я робив намаз з ним, але я нічого не розумів. Я робив, тому що я його поважав. Це мій брат. А вже в Іордані, коли ти прийшов, це для цього сам осмислений. Все, це вже образ життя. Це образ життя. Це, завтра, післязавтра, якщо навіть я не буду муфтієм, а буду щось іншим займатися, торгівлю, я не знаю, ще з чимось. Я який був, такий є, я не змінився. Я завжди збирав навколо себе кримських татар, навіть коли в Києві був. Да? Була така організація, вона не знаю, наскільки відома, але думаю, що відома в Криму. Це Содружество Кримської молодіжі, СКМ. Так. Бачите, так, я її дуже активний член цієї організації. Мені здається, що я була дуже молода, коли про це чула. На першому, здається, курсі університету. Так, вона була дуже активна. Так. Там і Снаверсіт Халілов, і інші хлопці, які завжди поруч, і ми займалися. І тут в Києві збиралися по домам. Більше, як у мене вдома це проходило. Де я навчав і релігії, і ми читали книжки. Тобто це спілкування, воно завжди було, і воно було. Але було більш в такому форматі, більш в такому домашньому. А потім, коли сталася окупація Криму, коли я познайомився з Сулейманом, який зараз мій заступник. Сулейман Хайрулаєв. Да. Коли створилася Асоціація мусульман України, як громадська організація, яку він очолював, да? Це до створення Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим, одразу після окупації, ми почали міркувати над тим, що є певна дира така. Дира, яку треба заповнювати. Це більш уже міркування, знаєте, як воно переходило не просто займатися релігійною діяльністю, а це вже відповідальність за наш народ. Відповідальність за майбутнє нашого народу. Бо рашисти, окупаційна влада, вона для того, щоб легітимізувати свою там присутність, вони зробили саме те, що зробили в 1783 році. Вони підкупили ви знаєте всю цю історію. Когось запугали, когось вбили, когось підкупили більше. І через муфтіят, через цього еміра Аблаєва, вони ж і намагалися, і зараз намагаються легітимізувати свою присутність. І тому ми задумалися над цим і подумали, треба цим зайнятися. Треба щось робити. І потім пішло обговорення, власне, із Меджлісом кримськотатарського народу з цього питання і так далі. Власне, ви мене трохи випередили, хотіла вас спитати, як ви сприйняли своє обрання муфтієм Криму?
Більша частина і значна частина нашого народу знаходиться зараз у Криму. Ви муфтій духовного управління мусульман Криму, тобто ви у 2016 році стали легітимно обраним муфтієм. Так. Питання моє таке. Чи відчуваєте ви взагалі якийсь духовний зв'язок з тими, хто зараз в Криму? Бо ми ж зрозуміємо, це ж не тільки про духовність, правда? Це про спілкування, про постійний контакт з людьми. Це направляти, це розказувати. У вас є така можливість, на жаль, тільки через екрани телефонів, телевізорів і так далі. Чи відчуваєте, можливо, вам щось пишуть, що люди розказують? От я, власне, про цей зв'язок. Пишуть, так, звісно, пишуть, але пишуть тільки ті люди, які постраждали від окупаційної влади, від рашистів. Або родичі, або дуже близькі. Тобто я веду до того, що такого прям міцного зв'язку, на жаль, немає. І це зрозуміло чому. Це тому, що будь-яка людина, вона боїться просто. Боїться, і більшість людей, вони ж не є пасіонаріями активними. Вони є неактивними. Тобто, так, я залишився, виживаю тут, живу так, як можу, все. От щось там вирішили, добре, хай буде так, і все. Тобто така позиція, аморфна, нейтральна. Завжди так було в будь-якому народі. Будь-яку справу, будь-яке досягнення вони тащуть і досягають тільки пасіонарі. Це 20% людей максимум. Це максимум, що можу. Це ще й 20% треба зібрати навколо себе. Починаєш з сухому остатку, мабуть, з 2-3%, розумієте? Як було при пророкі Мухаммаді, саллаллаху алейхі ва саллям. Біля нього було скільки людей? 10, 12, 15 максимум. З самого початку. А потім що це переросло? Те ж саме і в нашому випадку. Тому ми не дивимось на це. Ми намагаємося робити те, що ми повинні робити. І все. Я не знаю, чи існує взагалі таке поняття, такі критерії, як духовна реінтеграція. Але якщо так, я думаю, ви розумієте, про що я. Так. Чи є у вас якийсь план, я не знаю, можливо, ви продумаєте якісь інструменти, якими ми будемо налагоджувати стосунки з тими, хто жив достатньо довго в окупації, так? Ми повернемось в Крим, і ви розумієте, що ми дуже багато років жили трохи в різних контекстах. Кримські татари говорять, що, власне, і я так само кажу, що ми єдні, ми там збираємось. Ви, власне, знаєте, в цьому є якась частина правди, але по великому рахунку ми реально відірвані один від одного. От як ми будемо налагоджувати стосунки, і чи є у вас якісь інструменти, можливо, релігійні, духовні якісь? Як ми будемо це робити? Наш девіз завжди «Сінхрам татарсен, чаріс не тапарсен». Мені улюблене просто. Це дуже просто, як на мене. По-перше, коли ти за право діла, а ми за право діла, і коли на твоєму боці оця сила правди, і коли іншаллах, а я в це вірю і завжди про це кажу, Україна переможе, а Крим є це Україна, і ми як складова оцієї української, сучасної, політичної, нової нації будемо там налагоджувати цю ситуацію. Це якраз представництво при президентові України, яке очолює зараз Тамила Таша, цим займаються вони. Вони пишуть цю концепцію і так далі. І я з цього приводу з ними не спілкувався про це, не було нагоди. Але я обов'язково буду спілкуватися, я про це думав. І навіть ми на з'їзді це обговорювали. Все дуже просто. Буде перехідний період, 3 роки, коли не буде ніяких виборів і так далі. Бо як ви замітили, ми відірвані, да? І там багато колаборантів є, багато зрадників є. І це вже державна влада, державні органи повинні все це врегульовувати. Повинна бути ілюстрація, повинна бути чітко все розділено. Знаєте, як? Я розумію, що це ідеально не буде зроблено. Я також віддаю собі
А що? Тому що, мабуть, хтось постраждає. Ну, це завжди в житті таке буває. Але більш-менш, я думаю, цей водорозділ буде проведений. І ми просто приймемо в цьому участь і все. Будемо допомагати. Зустрічатися з людьми, зустрічатися з громадами, пояснювати. Вже коли не буде оцих, знаєте, тортур, не буде цього середовища, що всі бояться і тому подобне. Всі будуть вільно висловлюватися. Будемо проводити зібрання. Можна провести якийсь тур, проїхатися по громадах, да? Представити себе, свою діяльність, взагалі стратегію і тому подібне. А потім провести один такий загальний, все кримський якийсь там Курултай. Да? І зробити ще одні вибори, новий муфті. Взагалі-то, в принципі, ми на останньому з'їзді прийняли рішення, і це я на цьому наполягав, що муфті не може бути вічним. Я про це казав, і все, да? 2 каденції максимум. І Скільки все. це вже пройшло? От наступного року, да, буде? Ні, моя каденція от-от закінчиться, насправді. Угу. І перед нами і це питання стоїть, до речі. Зараз вирішувати це питання. Або переобирати нового муфтія саме зараз, бо моя друга каденція закінчується. Або щось, якщо інше якесь рішення прийме. Я не знаю, це стосовно військового стану там, і тому подібні речі. Але моя позиція, вона дуже чітка, я про це неодноразово казав. Якби, на жаль, багато хто цього серйозно не сприймає, і це, якби, як на мене, невірно. Я навіть про найближчий круг, розумієте? Да? Але для мене це принципова позиція. Не може бути людина, грубо говоря, при владі, а це є влада, релігійна влада, а більш 2 каденцій. Як на мене, це принципово. Повинно бути оновлення крові. Людина про особистість. Людина не може дати більш того, що може дати, розумієте? Тобто не може бути якби незамінімої людини. І треба так, щоб, якщо ми хочемо, щоб наш народ, наша нація, вона розвивалася в будь-якому напрямку. І в релігійному, в тому числі, повинно бути оновлення цього крові в організмі. Тобто іноді я відчуваю, що все, да? Що ще зробити? Бо коли ти начальник, а вибачте мене, я начальник, і ти сидиш і думаєш, а чого мені завтра робити, післязавтра робити? Ти повинен завжди генерувати якісь ідеї, придумувати якісь заходи, давати якийсь напрямок, надихати людей, показувати, куди йти, що робити. Ти відчуваєш, що ти все, видихся. І все. І у тебе немає, да, що дати. І ти повинен піти і все, а не сидіти на цьому місці. Розумієте? От справа про це. Я дуже багато читав Макіавеллі. Він пише про це. І це логічно. Себе, будь-яка людина, вона суб'єктивна. Вона не може бути об'єктивна. Себе, якби, я можу прокритикувати. Але я ж кажу, іноді у мене буває таке почуття. Іноді. Сказати, що я не можу зараз йти далі на цьому шляху, не знаю. Мені важко оцінити. Тому це повинен з'їзд вирішити. Позиція моя принципово чітка. От, до речі, цікаво, як обираються муфтій? Бо, наскільки я дізналася, то це мусульманські спільноти, вони обирають муфтія за участю Курултаю. Чи правильно я розумію? Чи може ви мені розкажете взагалі оцю процедуру, як обираються муфтії? Все вірно, так. Будь-яке місто, будь-яке селище, в якому проживають, перебувають мусульмани, кримські татари, можуть згуртуватися. І так воно вийшло, що на материковій частині вони згуртувалися в 14 громад. І потім зареєструватися або запротоколювати, що вони є, бо закон України про свободу совісті це дозволяє, тобто без реєстрації навіть, делегувати від себе 1 або 3 делегатів на з'їзд, великий з'їзд, і так відбулося у 2016 році, де, значить, на цьому з'їзді буде обрано муфтію. Але ж
для того, щоб ми не робили тих помилок, які були зроблені нами, і навіть в яких помилках прийняли участь наші політичні діячі, коли вони казали, от чого ми бачимо муфтієм, а чого не бачимо муфтієм, да? І це дуже невірне. А ми зробили якби такий фільтр. Це фільтр про 5 критеріїв, які прописані в положенні окремому, про Раду улемів. Рада улемів – рада людей знання. Тобто муфті апріорі не може бути невіждою, людиною необізнаною. Вона повинна бути людиною освітньою. У нас критерії або диплом, або знання, якщо найменше 10 джузів з Корану. Коран состоїть з 30 джузів. Тобто критерії знання, критерії справедливість, критерії біографія, критерії всі ці прописані в положенні. Це окрема історія. І оці громади, для того, щоб було все, відповідало принципу свободи, я навіть не кажу зараз демократії, бачите? Не вживаю цього слова, бо воно буде викликати антагонізм. А іменно свобода. Це саме свобода, да? Що кожен може прийняти участь. Кожна громада від себе може делегувати в цю раду представника, який відповідає цим критеріям. Рада вже між собою, вона проводить засідання, в якому видвігає кандидатуру, каже, от цю людину, цього члена, да, Ради улемів ми бачимо гідним для того, щоб він очолив цю інституцію. От. І вже з'їзд Курултай або приймається більшістю голосів, або не приймає цього. Якщо більшість не приймає цього, то Рада повинна дати іншу кандидатуру. Доки не буде прийнято остаточного рішення. Це насправді ідеальне рішення, як на мене. Я дуже пишаюсь тим, що ми змогли це зробити. І, іншалла, воно буде працювати в Криму, і не тільки в Криму, на всій материковій частині України, коли наша країна буде повністю звільнена і закінчиться ця дика війна. Це ніде цього немає. Скажіть, чи слідкуєте ви за діяльністю духовного управління в Криму саме? Чесно кажу, ні. Ну, щось там так фрагментарно. А от прям щоб слідкувати. Особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення, фокус змінився взагалі. Бо ми тут, якби, бачите, самі. Я сподіваюся, іншалла, ця війна через рік щонайменше. Сподіваюсь, дуже закінчиться. Ну, мабуть, не остаточно закінчиться, да? Але Крим буде звільнений. От. І кримськотатарський народ, він у нас в генах прописано. Ми дуже швидко все розуміємо, дуже швидко повертаємося до простої правди істини, дуже швидко повертаємося до своїх істоків, джерел. Тому я впевнений, що б вони там не робили, саме власний народ, от благорозумність народу нашого, вона буде вирішальною в цьому питанні, і все буде у нас гарно. Ми вже майже 2 роки живемо в умовах повномасштабної війни. Тобто для нас з вами війна розпочалася ще в 2014 році, повномасштабна війна в 2022 році. І, власне, тут би я хотіла з вами поговорити про роль мусульман Криму і взагалі мусульман України. Як на мене, враховуючи нашу кількість тут, в Україні, да, кількість наша відносно невелика, це ми завжди кажемо, там близько 2-3%, да, до 2 мільйонів максимум зі всього якби, численності української нації, то дуже активно. Тобто якраз на останній конференції я про це розповідав, що з початку повномасштабного вторгнення ми не залишали. У мене були звернення до наших громад тут, на материковій частині, які нас представляють, щоб закупилися, запаслись і водою, і харчуванням, і допомагали людям. Бо я точно знав, що війна почнеться. Ну, мабуть, не на 100%, а на 95%. І навіть у мене був окремий лист до пана президента. Та я читала. За 2 тижні чи за лист, тиждень до лист в війни. Офіс президента, офіційний, да. Так.
про те, що мусульманська громада залишається тут, вона поруч і буде активно приймати участь, якщо почнеться. Це був такий дуже важливий меседж. Я зрозумів, що це почнеться, і написав про це. І зараз я можу про це казати, розумієте? Це дуже важливо. Потім було звернення до початку повномасштабного вторгнення. Це те, що воно дуже розлютилося до солдатів російських, які були на кордоні, до їх родичів. Потім звернення до російських імамів. Тобто оці інформаційні війні, мабуть, ми виграли. З точки зору тої численності, які ми протистоїмо тої численності, розумієте? Да? Якщо ми беремо тільки, відокремлюємо релігійний фактор, релігійний контекст. Бо російська пропаганда релігійна, вона дуже потужна. Вона і фінансується і численністю. Це і гуманітарна місія. Тобто ми тут залишалися, я тут був, взагалі тут був. Мабуть, на один день виїхав, родину вивіз в Польщу і повернувся одразу. Бо я виїзний, як багатодітний. Допомагали і теробороні, і бабушкам, дідусям, які тут по ЖК були. Це, мабуть. Да, і хліб пекли, і розвозили, і навіть ці рашисти отут були. Да? Ви ж знаєте, Бірлік-центр, там, де був Бірлік-громада, там в 2-3 кілометрах міст підірвали. Навіть прильоти там були. Навіть бізнес-центр там біля мечеті, там в 300 метрах прильот був, він згорів повністю. Ну, ми залишились тут, і альхамдулілля. Я іноді, знаєте, кажу, брати мої, мабуть, Всевишній так зробив, що ми тут, і тому Київ вистояв. Навіть таке кажу. Ну, щоб надихнути. Да? А щоб надихнути, не більш, не менше. Це не гординя, а щоб надихнути людей. Бо тільки з вірою, якби, можна вистояти. І я знаю, що Духовне управління мусульман Криму також задіяно в проєкті «Годуємо Україну». Так. От розкажіть про цей проєкт. Цей проєкт «Годуємо Україну» – об'єднана ініціатива. Кухню нам надали якби, міжнародна організація гуманітарна, турецька. Ми сколотили команду за підтримки Меджлісу. Нас підтримав Фонд національного добробуту Криму. Вся оперативна діяльність залишалась за нами. Ну, слава Богу, на зараз ми відпрацювали майже во всіх прифронтових територіях. Залишилось тільки Чернігів. Бо в Чернігові після прильоту того, який відбувся, дуже важко отримати якісь... Військова адміністрація не дозволяє працювати там. Всі ці проєкти, не тільки цей проєкт, і інші проєкти, вони зараз трансформувалися в Кримський фронт. Це і є Кримський фронт. Останні міста, де ми відпрацювали, це Славянськ-Краматорськ. І навіть є особисті подяки Кримському фронту від військових адміністрацій Краматорська та Славянська. Я насправді була одного разу в Херсоні, коли «Годуємо Україну», поїхала в деокупований Херсон. І я б ніколи не подумала, що от така допомога, як просто там, не знаю, пригостити їжею, да, там порцію плову, настільки може ощасливити людину. Я бачила дуже багато людей, які там, мені здається, декілька днів там не їли, да, і тут на їх вулицю приїжджає оця машина «Годуємо Україну» і просто пригощає їх пловом. Це неймовірна робота, мені здається, і я дуже дякую кожному волонтеру, і, зокрема, і тим, хто в проєкті «Годуємо Україну», які допомагають людям. Ви вірно відмітили. Навіть от коли загарбники підірвали Каховську ГЕС, наша команда працювала в деокупованому місті Ізюмі Харківської області, в Балаклії. Там, ви ж розумієте, там світла, ну, в центрі є, а потім все. В Ізюмі особисто, там все зруйновано. І ми одразу дали команду, і команда поїхала. Як вони доїхали, тільки Всевишній знає, потім вони, да? До міста Херсон, бо вода щось не зійшла. І ті кадри, які вони бачили, і те, що вони бачили, як вони там допомагали людей, годували ці їжу,
Це от така праця. В дуже важких умовах хлопці працюють, і це наші мами з окупованих територій. І слава Всевишньому потім їм, їх прагненню, що ми можемо це робити. Це формування, знаєте, я завжди закликав джихад, обов'язок кожного встати, джихад. Це, якщо ми кажемо про мусульман, це вже окремі батальйони. Спочатку вони були добровольні. Це і Крим, але це і Номан Челебіджхан, це і Шейх Мансур, це і Ічкерійський окремий там. Ну, всі вони трансформувалися зараз, бо ми ж зрозуміли, що вони всі підпорядковані Збройним силам України. Слово джихад. От, власне, в цій війні по іншу сторону були мусульмани, які чеченського походження. Давайте пояснимо нашим глядачам, бо нас дивляться не тільки кримські татари, які і так знають, що це, да? Але і українці. І, власне, я б хотіла, щоб ви пояснили, що таке джихад і чому з цієї сторони це так таким не рахується. Прагнути до чого, тобто докладати максимум зусиль до чогось, щоб зробити. Джагада і джагід – це боротися. Це не обов'язково, щоб було це військове протистояння, але більш кораничних аятів, якщо Всевишній каже джагада і джагіду, це мається на увазі саме фізичне протистояння, військове протистояння. Окрім одного аяту, де Всевишній каже, «Джагідхум біхі джихадом кабір». О, Мухаммад, борись з ними великим джихадом. І це відомий факт, що це я був зіслан в мекканський період, і він стосується саме протистояння боротьби не фізичної, а словом. Бо в мекканський період, як відомо, не було фізичного джихаду, навіть він був заборонений. Тобто пророк Мухаммад забороняв давати відповідь, якщо пригничують, якщо вбивають, тортури були. А це все було в мекканський період. Тому я завжди кажу, слово джихад, воно має дуже-дуже такий широкий сенс, широкий смисл, глибокий смисл. Це не тільки протистояння фізичне. Так, більшість випадків мається на увазі фізично. Але ми завжди кажемо, особливо в сучасному контексті, джихад, це мається на увазі протистояти. Протистояння добра проти зла. Отак можна сказати, якщо узагальнювати. Мені чомусь здавалося, що я ще чула, що це коли ти захищаєш щось своє, да? Так, ми, якщо переходимо вже, обособлюємо цей контекст і кажемо про фізичне протистояння, військове протистояння, імплементуємо все це вже фетва, на українській території і починаємо розбирати. Чому я кажу, муфтій торкається політики? Він не повинен політично якісь оцінки давати, але ми торкаємося політики завжди. Чому? Бо це реальність. Не розуміючи реальності, ти не можеш дати правильну фетву. Коли ми кажемо, що Росія напала, вона загарбник, вона окупант, а ми захищаємось, це вже політичний контекст. Ми його торкаємося, щоб надати чітку відповідь, фетву, релігійне рішення. Ми захищаємося, це для нас джихад. Це для нас обов'язок особистий. І хто помре на цьому шляху, він шахід, свідок за віру. Шахід – це не мученик, це свідок за віру. Від слова шагада – яшхаду, бути свідком. Шатлик – навіть наші кримсько-татарські мови. Ви, мені здається, двічі говорили з полоненими російськими? Так. Один раз було це тут, в мечеті, інший раз було в іншій мечеті. Розкажіть, власне, про цю вашу комунікацію, про цю вашу взаємодію. Це дуже було спонтанно. Був дзвінок від Золкіна, його помічника. До цього ми познайомились. Тобто, алло, муфтій бей, Айдер, Ваджа, можна привезти. Тут є бажаючі помолитися. Будь ласка, наші ж двері відчинені. От чесно, сьогодні подзвонили, завтра ми вже тут спілкувалися. Да? Тобто, хтось може подумати, це там запланована якась ситуація. Ні, абсолютно.
Я навіть попросив матусю свою, кажу, Ана, прийдем як япанес, наша традя. Тобто приготували самсу, Да, я якби по бачу. домашньому рецепту. Да. Ну, це мені прийшло на думку, да. Буде добре, да, нагодувати їх, бо це вони планували зранку приїхати. Ну, прямо зранку не вийшло. Тому таке спілкування просто. Це, якщо кажемо про перший досвід, да, з ними, тут їх було 3. Один був з них щирим. От я в це вірю. Він казав, от чесно, я йшов сюди і думав, що тут нацики. І буду визволяти. Це киргиз. Ну, він громадянин Росії, але киргизького походження. Інші, вони взагалі мовчали, нічого не казали. Да? Якби так кивали і все. Ну, помолилися. А оці, він казав, от ні, от я от щиро вірив. І тоді я розповідав теж щиро, кажу, ну дивись, якщо ми нацики, чому ми тут на Хрещатик виходимо, да, і розказуємо, розповідаємо на русском язикі про іслам. Ну, хіба тут нацизм є? І показував все це, відкривав. Історії торкнулося. Ну, і він навіть казав, що він молив Всевишнього, щоб Всевишній його спас, оберіг. Да? І так сталося. Він мог бути вбитий українськими військами, але він, Всевишній його оберіг. Хотіла спитати, чи знаєте, що з ними взагалі? Може, їх обміняли? Я точно бачив, що він не потрапив одразу з тими 2, да, в обмін. Я бачив картинку, що там 2 були, а його не було. І я прошу Всевишнього, щоб Всевишній облегчив йому цей шлях, щоб він вижив, да, в цій історії, бо це важка історія насправді. Попасти в полон, і тут тебе вважають окупантом, тим, хто прийшов вбивати, і там тебе вважають, мабуть, зрадником. Це дуже важка історія насправді. Але в нього був вибір не йти. Я завжди кажу, є ця вертикаль, є ця горизонталь. Вертикаль оця – це стосунки чоловік Всевишній, людина Всевишня. А оця горизонталь – це вже стосунки людина-людина. І от у цій горизонталі повинно бути верховенство ісламського права. І до цього закликає іслам. Мені здається, що дуже в багатьох українців, в тому числі, є таке судження, що чеченці, вони жорстокі. І вони не приписують там, я не знаю, там, вони не кажуть, що це там російські солдати. Вони чітко промовляють, що це чеченські там військові. Да? І в них, мені здається, мусульманство і взагалі іслам як релігія асоціюється з чимось таким жорстоким. От давайте пояснимо різницю між мусульманами, що мусульмани такі ж самі люди і можуть бути різними. Ну так, да, на жаль. На жаль, це ісламофобія, це проблема, вона всесвітова. І зараз, до речі, в Україні почали Нацрада працювати з цього приводу. Це, мабуть, вже наслідки радянської влади, знаєте, і взагалі епохи глобалізації і подій 11 вересня і тому подібне. Іслам як релігія, вони взагалі, якщо ми беремо етимологію цього слова, це від слова салям. Салям алейкум, салам алейкум, мир вам. Іслам в основі своїй це миролюбива релігія. Іслам в широкому смислі цього слова це в принципі релігія всіх пророків і посланців, і пророка Ісуса, мир йому, якого ми визнаємо і любимо, і моєго отця, батько, до речі, зовут Іса. І мого МД, дядька, зовут Муса, Моїсей. І ми визнаємо всіх біблійських пророків. Тому ми вважаємо, що всі пророки були мусульманами, тобто покірними Богові, Всевишньому. І немає такого, що іслам – це якась жорстока релігія. Просто в ісламі немає цього, як його. Коли тебе вдарили, підстав іншу щоку. Да? Ну такого нема. Є принцип справедливості. Але іслам закликає пробачити. Афу, пробачення, краще. Це дух ісламу. Але буква ісламу, буква закону, верховенство права каже, справедливість треба встановити.
Але той, хто постраждав, він може пробачити. Тобто надається таке правило, да? Якщо ми беремо якийсь такий контекст. Якщо б ми говорили з вами ще місяць тому, от рівно місяць тому, то цих питань б в мене не було. Але на сьогодні, я з вашого дозволу зачитаю, 14 жовтня відбулося засідання Ради улемів Духовного управління Мусульман Автономної Республіки Крим, на якому була ухвалена заява стосовно подій в Палестині. А ви засудили будь-який прояв насильства, терору та вбивства ні в чому невинних мирних людей. І от якраз сьогодні рівно місяць, як ситуація на Близькому Сході загострилась, а люди продовжують гинути. В Газі просто відбувається катастрофа. Там лікарні переповнені, і так далі, і так далі. Ви це знаєте, як ви станом на зараз оцінюєте ситуацію в секторі Газу? Ця ситуація дуже важка. На жаль, це дуже така велика катастрофа для всієї людяності. Я навіть про це казав на останній конференції, що ці події, які ми зараз стали спостерігаємо за цими подіями, це в чистому вигляді пряме втручання Ірану та Росії. Я не військовий експерт. Коли ми міркували про це, і була стаття «Трьохголовий дракон», для мене це було якось очевидно. Але це навіть, ця стаття не було оціночним сужденням. Це була просто аналітична така стаття, поверхностна. І воно так і вийшло дійсно. І потім всі пабліки почали писати про це. Ви розумієте, я як кримський татарин, я як верховний муфті Криму завжди буду казати лише тільки про це і буду ставити наголос тільки на цьому. Чому? Тому що я на цій точці земного шару і представляю народ, представляю якийсь там політичний контекст, боротьбу цього народу. І ми бачимо цю ситуацію саме так. Ця проблема, вона дуже-дуже має коріння глибокі. 75 років, більш ніж 75 років. Палестинський народ має право на державу. Це рішення ООН. Це навіть, зараз я не кажу про свої якісь особисті думки, я констатую факти. І вони страждають там. І ми співчуваємо їм відкрито. І ця заява про це. І на хутбах, на кожної проповіді ми про це кажемо. І я навіть на першій проповіді на хутбі не стримав себе. Тобто я просто не мог розмовляти від того, що я побачив, що я почув. Я навіть заборонив, сказав, запис не виставляйте. Тільки тому, що я себе не міг там стримувати. Оця солідарність релігійна, вона наша відкрита. Ми завжди кажемо, що ця проблема дуже велика. Це святі землі для всіх трьох конфесій, для нас, мусульман, в першу чергу. Бо ми віримо во всіх пророків. І ми про це кажемо. І ми вимагали від мусульманського світу цієї солідарності. Коли ми страждали тут, і, на жаль, ми нічого не отримали. Так? Ви ж знаєте про цю ситуацію. І щоб не було, ми на боці правди. Бачите, ми кажемо те, що повинні казати. Ми проявляємо цю солідарність. Просто багато хто, навіть серед нашого народу, критикує, не розуміючи цього контексту. А мабуть, хтось є ботом відкритим або таємним, який хоче, щоб муфті Криму казав щось, знаєте, так, що вигідно окупанту. Зараз вигідно Росії, щоб наголос змістився. Ми, як мусульманський народ, кримські татари, які сповідують іслам, завжди повинні дотримуватися договорів. Є міжнародне право, є рішення ООН, навіть якщо воно не працює. Є рішення ООН. 1967 року кордони. Вони, на жаль, Ізраїль не дотримується цього. І те лихо, яке ми бачимо, і все, що відбувається, це треба і також розглядати як наслідки того, що вони не дотримуються. Я не хочу йти в якісь там, знаєте, як обговорення, хто правий, хто не правий. Я просто констатую факт.
І це остається фактом. От, на жаль, да? На жаль, все це лихо, і воно не перше, і на жаль, не останнє. Це все не закінчиться просто так, і будь-яка людина це розуміє. Росія цього і добивалася, розумієте? От в ретроспективі. От дивитесь, от подивіться. А чого? Окупація Криму, так, ми окупували Крим. А що ви хочете? От, Ізраїль же окупував Палестину. Вони ж цього і намагалися, щоб лунала. Ви розумієте? Навіть люди, ті, які були в одному човні, скажімо так, да, вони через цю ситуацію, я дивлюсь, наприклад, по коментарях в Фейсбуці, я взагалі в шоці трохи. Бо коли в нас йде війна, ну, давайте так, ми не застраховані, що сьогодні умовно в центр Києва не пролетить якась ракета, і завтра когось з цих людей може не стати, правда? Але ж вони в Фейсбуці, в коментарях сперечаються, бо я розумію, насправді, ніби і одну людину, і іншу. От мені дуже прикро, що в українців іслам, а я мусульманка, це моя релігія, вони асоціюють не по нам, не по кримським татарам, з якими вони пліч-опліч живуть. І вони бачать, що ось мусульмани, вони, ну, якби справедливі, чесні. Ну, погодьтесь, українці і кримські татари, в принципі, комфортно вживаються один з одним. Але ж ні, коли вступає, знаєте, оце в силу релігія, і коли починаються оці всі дискусії, починається маніпулювання релігією. Мені це, наприклад, дуже неприємно. Переживемо це, дасть Бог. Але це можна пережити, переварити. Це ж національний процес створення нової, сучасної, української політичної нації. Щоб всього цього не було, повинно бути багато мечетів тут, багато культурних центрів, як от один з наших, який тут є зараз, як приклад. Один з, сподіваюся, іншого. Наших освітніх проєктів, які ми започаткували. Де, коли ми кажемо при релігійній громаді освітня школа, там і вивчають і релігію, і ісламський адаб, етику, там, де вивчають і англійську мову, і якісь програми сучасні, Кембридж і тому подібне. І туди, куди можуть навіть видати звичайні українці, звичайних сімей, мабуть, християн, своїх дітей в ці школи. І ці приклади є. Оце нова українська сучасна нація. Власне, я багатьом своїм гостям задаю це питання. Як, на вашу думку, чи є в кримських татар ідея спільна? І чи потрібна вона взагалі? Знаєте, я маю на увазі, коли ваші мої батьки були у вигнанні в Узбекистані, да, наприклад, в них у всіх була ідея повернутися в Крим. Вони там збирались постійно, щось говорили, мріяли, і це було, знаєте, таким двигателем, скажімо так. І вони якби всі разом мріяли в сторону Криму. І, власне, вони приїхали. От на вашу думку, чи є така ж сама ідея зараз у кримських татар? Якщо так, то яка? Якщо ні, то якою вона має бути? Знаєте, немає такого дня, ночі, коли я про це не міркував. Це бачення всієї нації. Це бачення, яке може, знаєте, як змінити взагалі ход історії. Це дуже потужне питання, дуже величезне питання, дуже складне питання. Я розумію, що ідея просто повернутися до Криму, вона робоча саме для нас тут. Тобто вона нас мотивує. Але я також розумію, що ми не повинні залишатися на цьому рівні. Бо якщо повертатися в Крим до окупації, що ми побачимо? Побачимо, що народ повернувся і він почав влаштувати себе. Дуня почала що? Тобто мирське життя, як дуня перекладається. Тобто більше грошей,
більше комфорту, пошук, якби. Повинна бути ця ідея. І, на жаль, у мене є якби своє прагнення особисте до чогось, бо я людина, яка обрала для себе цей шлях. Да? Шлях бути мусульманином, не просто якимось там релігійним діячем, яким я зараз є. Бо, на жаль, да, оцей релігійний діяч, я завжди кажу, ця релігія у нас в сучасному розумінні, на жаль, світському розумінні слова, або тільки вмирати, не жити. Ну, на жаль. І у мене є своє бачення. А от буде, і чи може воно бути, да, таким загальнонаціональним, я не впевнений. Бо у нас різні люди є. Тобто це питання складне, треба його обговорювати. Верховенство права, справедливість. Це сучасна політична українська нація. Бути активними, не закриватися в Криму, бути впливовими. Знаєте, іноді я сиджу, думаю, кримським татарам випала частка навіть вирішувати проблеми всього світу. Знаєте, ми тільки почали звільняти Крим, і тут починається чуть ли не світова війна, знаєте, як Крим і світова війна. Ну, навіть таке іноді почуття визиває. Це може у когось викликати сміх, але в цьому сміхі, поміркуйте, є доля правди. Розумієте? Складне питання. Складне, але я сподіваюся, що ми знайдемо відповідь. Та й, власне, у багатьох ця національна ідея, це кримськотатарська національна територіальна автономія, власне. Так, але не треба. Ви зараз якби це імплементація цієї ідеї. Ми ж кажемо про бачення. Я тільки за. Я завжди про це кажу. Але ви одразу вже дали якби форму якусь. Це 100%. Якщо ми хочемо, щоб Крим був українським, без цього це, мабуть, неможливо. Але я за те, щоб кримські татари, які сподівають іслам, є мусульманами, які є складовою української нової політичної нації, я вже це якби звертаюсь до нас самих, до кримських татар. Вони не запиралися в Криму. Для нас, для кримських татар, не було кордонів Криму. Ми завжди йшли далі і несли цю добро, правду, істину, навіть я коли був там, в Палестині, і молився в мечеті Аль-Акса, Всевишній дарував мені таку можливість. Я там знайшов кримський квартал. Кримський квартал знайшов. Там маленьку мечеть знайшов, яка була названа ім'ям Мухаммада Аль-Карамі. Так багато наших вчених. Так. Вони виїжджали. Так, не треба запиратися. Айдар, останнє моє питання. Якщо ми з вами сьогодні дуже багато говорили про Крим, і якщо я зараз вам кажу слово Крим, і прошу вас згадати ваше місце сили в Криму, то яке це місце? Це, мабуть, те село, де я закінчив школу. Це не є моїм рідним селом, але воно стало для мене рідним. Це Ель-Кеч, Олексіївка, яку прозвали Олексіївку, але якщо брати стару назву, це Ель-Кеч. Батьки у мене якби матір Зотарчиха, а батьківський Кінізя з Оползневого. От там, де я закінчив школу, бо там якби все пройшло. А що в тому селі такого? Тільки спогади. Там я якби юнацтво закінчилося, там я школу закінчив. І після цього все, я був в відкритому плаванні. Туреччина, Йорданія. Потім я добирався автобусами цими, Сирія. Через Сирію ці транзити. Потім в Крим повернувся рік
і знов материкова частина України. Ну так, це моя власна судьба, якби. Чухсаванс.